ж, відпочили трохи у батьків, погостювали в місті Модена, Італія. І зараз вирушаємо далі. Як ви думаєте, куди ми їдемо? В Туніс чи в Марокко? Ми довго думали, куди ж, чи змінювати маршрут, чи не змінювати, але оскільки марокканська віза вимагає чимало документів, то ми це питання відклали на пізніше в інших країнах, а наразі ми вирушаємо в Туніс. Let's go! Корабель до Тунісу відправлявся з Геної, і ми вже мали на нього квитки, куплені онлайн. Оскільки погода була морозною, поїхали туди потягом. Але на півдорозі почалися пригоди. Найгірша, мабуть, найдурніша ситуація в нашій цій мандрівці, може не лише в цій. Ми запізнились на поїзд, ми мали пересісти в місті П'яченца, на якому мали доїхати до Дженови. Між пересадкою в нас було 8 хвилин, але треба було перейти з усією велотехнікою через колії. Ми переходили через ліфти, коротше, дуже все довго, і ми не встигли. Поїзд пішов буквально нас перед носа. Ми ще спробували знайти вихід, аби встигнути доїхати вчасно. I know, but I can't do nothing. I just want to ask you if the ferry will go at 6 or maybe later. Годину їде. От якби він потім ще 45 хвилин не стояв, 40, то ми б встигли. Коли зрозуміли, що шансів майже не маємо, вирішили все одно прямувати до Геної, а там подивимось. Їхати довелося ще 2 потягами і знову з веселою пересадкою. Дурдом продовжується. Ми ледве встигли сісти ще на наступний потяг. І була така ситуація, що потяг стояв лише 1 хвилину, і ми не знайшли вагона для велосипедів, хоча нам сказали, що тут можна на цьому їхати з велосипедами. І ми застрибнули вже в останню мить, я підставив ногу в двері, щоб вони не закрились. Ми їх розсунули, тут ще нам кілька людей допомагали тримати двері. Ми закинули в будь-який тамбур цього поїзда все наше добро. Дивіться, воно ледве, десь міліметр в міліметр помістилося все, і так ми зараз їдемо до Дженови. Це щось несамовите, як кажуть лемки. Приїхали в Дженову, а тут тепло. Ми тільки що так задубли там в горах, коли пересаджувалися на інший потяг. А тут хоч бери і купайся в морі, і небо яке красиве. Ну що, поїхали в порт? Щойно відплив наш корабель, рівно в 7:00. Тобто, якби ми хоч ще півгодини тому сюди прибули, то он він пливе. Бай-бай. Звісно, така невдача, та ще й втрата через це великої для нас суми грошей засмутила нас, але ми вирішили прийняти все як є і не думати про це принаймні цього вечора. Ох, ця Генуя, я вам скажу, все отако вгору йдемо зараз. Шукаємо наш готель якимись вуличками. Ледве виперла той велосипед. Ну що ж, ми нарешті приїхали в наш готель, називається він Британія. І щоб ви розуміли, це один з найдешевших готелів тут в Генуї, і коштує це задоволення 61 євро за 2 дорослих і за Маркусика. Я обрала саме це через те, що тут писало на сайті Hotels.com, що є можливість припаркувати велосипеди, а це для нас надважливо. І от ми прийшли, і дівчинка каже, ну давайте заводьте свої велики всередину в готель. І десь тут всередині вона їх дозволила припаркувати, просто всередині в готелі. Цікаво. Вовчик, як завжди, порозкидав свої речі. Позабирайте, хто хоче, рюкзак. Вау! Щоб ви розуміли, сьогодні другий день різдвяних свят в Італії. Всі готелі переповнені. Італійці просто кайфують, двіжують. Ну, а ми не встигли на паром до Тунісу. Ну, нічого, значить так мало бути. Подивимося Геную, яка вона прекрасна. А вже ми побачили, яка вона прекрасна і горбиста. Кому дзвониш? Бабусяні. Діду. Все. Ще подзвони, так? Скажи, що ми вже в готелі.
Бабуся і діду, і ми вже в готелі будемо відпочивати. Готель простенький, такий звичайний, але чистенький. Італійці люблять чистоту. Це мені подобається. Марик, пішли помиємо ручки, будь ласка. Сніданок коштує 5 євро додатково за кожну особу. Такий шведський стіл, я не скажу, що він класний, з усього корисного там хіба що був якийсь класний такий лавашик і сир, а все інше таке пиріжки, круасани, якісь торти, ще йогурти були, окей, каву можна було взяти. Але якщо, наприклад, порівнювати з сніданками в китайських готелях, де ми бували, то, звісно, це не до порівняння, тому що там було на сніданок дуже багато всього, вибір просто нереально крутий, де можна там собі, кожен любитель знайде все, що треба, і вегетаріанці, і вегани, і, я не знаю, ті, хто роздільно харчуються. Я люблю більше таких готелів, і, звісно, вони відповідно і дорожче коштують набагато, але їжа там ням-ням-ням-ням-ням. Тут, таке, може бути. Як це круто! В Модені був такий дубак, там -2 навіть було, такі ходили. А тут ми просто в флісках і на короткий рукав під ними, бачите? Кайф, так тепло! Я знаю, що дуже важливо для веломандрівника це тепло. Якщо тепло, відразу зникає весь страх і стає така супербезпека. Марко хоче пару слів сказати. Де ми є? Розказуй. Ми є Італія. Так, а яке місто? Місто Модена. Ні, вже Генуя. І тут що є? Порт? Так. І місто таке на горах, на горбах. Велике в порівнянні з Моденою, вузеньке, вулички всі вузенькі, двіжове. Ми зараз знову їдемо в порт, аби ще раз вияснити всі наші нюанси, питання щодо наших квитків, як бути далі, чи на коли їх купляти, чи повернуть нам 227 євро, які ми заплатили вже за квитки, але вчора ми таки не сіли на паром, таке, двіж повний. Насправді, коли стаються такі пригоди, типу запізнився на потяг, на паром, то ти така стрясає нас, збуджує такий адреналін, і ти думаєш, починаєш думати, як викручуватись з ситуації, що робити далі, куди їхати, як взагалі повернути свої гроші. Починається якийсь новий етап, нова сходинка в наших мандрах і взагалі в нашому житті. Генуя, рідне місто Христофора Колумба, мого кумира. Як ми помітили, тут велосипедистів не так вже й багато. Бачите, скільки мопедів. А ті, що є роверисти, то я думаю, що з них виростають самі чемпіони. Бо тут неможливо не стати сильним велосипедистом на цих підйомах. Чудове місто для тренування. Щоб ви розуміли, конкретна картина довершення, останні мазки. Репнула трубка поперечна, вісь основа між колесами на марковому трейлері. І тепер треба Марка звідти витягувати, лише вести на кріслі, бо це реально небезпечно. Я просто така їду, саді Володі, думаю, так, в мене глючить, бо тут трошки така дорога перекошена, що думаю, що колесо не рівно так до дороги, а так відвернути. Думаю, що за фігня. А потім Володя випрямився, а я дивлюсь, реально колесо отак відійшло від осі. Кажу, Володь, щось з колесом не те. Глянув, трісло. Я пам'ятаю вчора, коли ми їхали з порту до готелю, одне колесо саме це з'їхало в мене з бордюра, і там відбулось навантаження, і таким чином тріснуло. Ой, хлопчик. Протягом 2 днів ми намагалися вирішити нашу ситуацію в порту. І от цього разу нарешті пощастило. She said that we should pay for tomorrow and in 7 days company will bring money. Yeah? Супер.
Добре, зараз ми підемо на помаранчеву машинку, але в нас тут якісь такі неймовірні речі відбуваються. Сьогодні, нарешті, ми вже вирішили остаточно їхати в Туніс. І оскільки вчора ми приходили, нам сказали, що ви можете лише поміняти квиток, себто купити новий, а гроші за попередній, який на корабель ми не встигли, вам повернуть там протягом 7 днів на картку. І ось ми прийшли, нам вчора сказали ціну 244 євро за 2 дорослих і 1 дитину за сидячі місця. І я сьогодні підходжу, а жінка каже, а можливо ви хочете кабіну? Кажу, ну вона ж набагато дорожча. Вона каже, та ні, вона 229 євро. Ну, навіть менша ціна, ніж нам вчора казали за сидячі місця. Я кажу, звісно, що кабіну. Вона каже, ну, бачите, все класно. А я спитала, чому так? Бо навіть в інтернеті було дорожче. Вона каже, просто компанія щодня, щогодин навіть змінює ціну через те, що залежно скільки людей купляють квитки. І якби більше людей купляли, то вони, напевно, що зменшують ціну. Вау, супер, супер. Завтра в 3-й годині маємо відпливати в Туніс і плисти будемо добу. А куди ти їдеш, Марко? Я їду у Львів. У Львів до кого? До Хлисті. Всю решту часу в Генуї ми присвятили довгим прогулянкам по цьому прекрасному місту, в яке закохалися з першого дня. Ідемо прямо. Прямо? Так. Куди йдемо? Туди, де наш готель знаходиться. Ага, добре. Ти мені показуєш, куди йти? Так. Добре. Генуя особливо красива з висоти птахів. Мабуть, жодне інше місто так нас не захоплювало своїм видом згори, як це зробила Генуя. А ще Геною ми назвали містом мільйона сходинок. Здається, на цих пагорбах не було й години, щоб ми не ходили по сходах. А що цікаво, що люди, які ходять сходами, вони завжди вітаються. Вчора ми тут гуляли іншими сходами, і всі до нас віталися. Сьогодні ось йдемо. І чоловік з жінкою до нас сальве, сальве. Що таке сальве, не знаю, ми до них кажемо чао-чао. Тут просто галерея якась. І це фактично тротуар, ці сходи. Та? Зараз ми зайшли в якусь таку арку, тут під'їзд чи радше будинок, люди тут живуть, і ми собі вийшли з тої арки, йдемо далі по сходах до гори. Ми гуляли довго, але цього часу все одно не вистачило на те, аби пізнати Геною. Тож маємо привід колись повернутись сюди знову. І ми вже мріємо про це.